Марш у вишиванках започаткували студенти київських вишів ще 5 років тому. У Рівному ж така акція відбувається вперше. Захід зібрав рівнян різного віку та соціального статусу. З інтернету вичитав. Я то так знав, що в Києві започаткували цей мегамарш. Але щоб по всіх містах України, то я вперше почув, ну, по інтернету побачив. І думаю, треба і дітей своїх, і внуків привчати до цього. З прапорами в руках та піснею на вустах учасники акції розпочинають свою ходу від Покровського собору. У нас є такий комплекс невеличкий пісеньок, їх там кілька. Є роздруковані такі примірнички в кількох сторінок. Там є український гімн «Ой, у Лузі червона калина». Є також повстанські пісні, є народні. Їхав козак містом. Далі колона рушає до Майдану Незалежності, де всі разом виконують гімн України. Завершується хода на Лебединці. Організатори акції наголошують, що марш не є політичним і учасникам дозволяється використовувати лише державну символіку. Мегамарш у вишиванках – це всеукраїнська культурна акція, адже саме вишиванка, як ніщо інше, єднає всіх українців, де б вони не проживали, в будь-якому місці України чи в будь-якій країні світу. Заради такого культурного єднання, щоб українці в цей момент відчули себе єдиними, ми сьогодні проводимо цю акцію. Світлана Даниш, Богдан Рібунець, інформаційна програма «День».